Чернігівські спортсмени завоювали 16 медалей на чемпіонаті України з велоспорту маунтенбайку. У медальну скарбничку області додалося 8 золотих, 5 срібних та 3 бронзових нагороди. У змаганнях, які стартували 6 серпня у Чернівцях, взяли участь понад 130 спортсменів, серед яких 6 з Чернігівщини. Усі вони – вихованці тренера Миколи Аксюти, позашкільного навчального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа України» Чернігівської міської ради.